ті, які сьогодні є депутатами, то я скажу так, вони це прийняли, але люди їх підтримали на їх округах. Це всі в нас мажоритарщики. Вони не йшли по списках партій, а вони на мажоритарних округах були підтримані людьми. І вони пройшли, я б сказав так, народну люстрацію. Так? Якщо люди їх підтримали, якщо люди погодились, те, що вони стали депутатами, то це підтвердило їхню легітимність перед людьми. Говорити, що я маю право ще сьогодні застати їх ще в чомусь каятися чи щось додаткове, вони там, де вони мали, вони розкаялись. Стосовно вибору тих кандидатів, які ми будемо планувати, да, ми будемо враховувати в першу чергу питання підтримки його людьми, наскільки він чесний перед людьми. Тому що говорити, що, наприклад, то була злочинна влада, ця не злочинна. Сьогодні є багато порушень і багато злочинів діючої влади більше, ніж попередні. Тому ми не по цьому критерію будемо ділити людей. Ми будемо говорити в першу чергу, що ти зробив, яка. Що ти за тобою, було конкретно, вже видно, люди тобі довіряють, не довіряють. Ти поступав порядно, не порядно. Ти був ефективний, чи ти був неефективний. Це в першу чергу ми на це будемо дивитися. А далі, слідуюче питання, от є політичний курс партії, є те, що ми вимагаємо. Ти це підтримуєш, ти будеш дисциплінований, ти будеш це робити. Тоді ти включаєшся в списки і визначаєшся на окрузі в нашої партії.